Вітаю усіх, хто нас дивиться. Новини на цю годину вже готові і вони до вашої уваги. У селі Жуківці Лановецького району горіла житлова будівля. Пожежа знищила перекриття та стіни площею 20 метрів квадратних. Мешканкою дому є жінка 1957 року народження, повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький. Причина загорання та матеріальні збитки встановлюються. Під час пожежі ніхто не травмувався. До Лановецької центральної районної лікарні госпіталізували чоловіка з відмороженими кінцівками. Як повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення Ярослав Скалецький, чоловік – житель села Пахиня Лановецького району 1947 року народження. Йому медики поставили діагноз – відмороження пальців, кистей і ступнів ніг першого-другого ступеня. Замерзання сталося під час проведення господарських робіт, розповів Ярослав Скалецький. Листи з особистого архіву лідера Росохацької групи Володимира Мармуса представили в експозиції документально-філателістичної виставки «Юнаки з огненної печі», яку відкрили у Тернопільській бібліотеці музеї «Літературне Тернопілля». Виставка триватиме 4 дні. До Росохацької групи, яка діяла на початку 70-х років минулого століття, входило 10 молодих людей з села Росохат Чортківського району Тернопільської області. Один з них, Володимир Мармус, передав для виставки частину свого архіву. Це листи переписки Володимира Мармуса і його колег з відомими правозахисниками. Ця робота тільки розпочалася, сьогодні ми презентуємо першу підбірку, це 16 аркушів. Листи опрацьовував філателіст Юрій Ковальков. В числі його кореспондентів були надзвичайно відомі люди. Тут були лауреати Шевченківської премії, письменники, політики. Ці листи були з-за кордону, причому з десятків країн з-за кордону. І вони фрагментарно представлені в цьому експонаті. Ось у цій експозиції зберігається копія листівки, яку у ніч на 22 січня 1973 року члени Росохацької групи встановили на 4 приміщеннях у Чорткові. Подіям 1973 року присвячені марки прапори. Тернопільська кінокомісія спільно з місцевою асоціацією спілкою філателістів заснувала свого часу тематичну серію кіно України. І одною з перших марок в цьому році це стала власне марка, присвячена фільму «Прапори», який відображає події 73-го року, коли над Чортковим підняли жовто-блакитні прапори. Під час відкриття виставки відбулося спецпогашення конверту, присвяченого подіям у Чорткові 1973 року. Дизайн конверту, який випустили накладом 100 штук, розробив львівський філателіст, видавець Андрій Пилюх. На конверті зображена меморіальна таблиця, яка знаходиться на педучилищі в Чорткові, приурочена власне події, бо Чортковське педучилище – одне з будівель, де були вивішені ті 4 прапори. Я тут тільки змінив текст, загальний дав по всіх 4 будівлях, і є зображені 4 будівлі, на яких були вивішені сині-жовті прапори в 73-му році. Анжела Шова, Андрій Прокопів, новини. Право погасити конверт надали засновнику Тернопільської кінокомісії Леоніду Бицюрі, організатору виставки Володимиру Ханасу, автору дизайну спецконверта Андрію Пилюху та філателісту-учаснику АТО Юрію Заблоцькому. Зазначу, виставку, яку зорганізувала Тернопільська кінокомісія, присвятили 46-й річниці Чортківських подій. У ніч на 22 січня 1973 року 10 учасників Росохацької групи встановили над приміщенням у Чорткові 4 синьо-жовті прапори та розвішали 19 листівок до 55-ї річниці проголошення 4-го універсалу Центральної Ради, повідомив Володимир Ханас.
І на завершення випуску погода. Сьогодні в області без істотних опадів, можливий невеликий сніг. Температура повітря коливатиметься від 10 до 2 градусів морозу. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометцентру Ірина Куфлінська. Погоду області буде обумовлювати улоговане від циклону з центром над Італією та вплив атмосферних фронтів. По прогнозу очікуємо по області невеликий, місцями можливий помірний сніг. На дорогах буде зберігатися ожеледиця. Вітер західного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температурні показники вночі коливатимуться від 5 до 10 морозу, в день від 2 до 7. Ця інформація завершує наш випуск. З новинами чекатиму вас уже о 8:30.